ефірі 7-го телеканалу знову лайв-студія. Вас вітаю я, Наталія Костенко. І говоримо про стару новину. Адже в Одесі знову заговорили про створення офіційного кладовища домашніх тварин з крематоріями і колумбарієм. Чому саме зараз і чи вірять, власне, зоозахисники, дотичні до світу тварин люди в Одесі, в те, що сьогодні все ж таки цей проєкт стане дійсністю. Вітаю гостей моєї студії. Це Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку, Вікторія Козаченко, зоозахисниця, Вікторія Корпусова, голова громадської організації Animalsos Odessa. Пані, панове, дякую, що ви сьогодні в цій студії. Ну і перше питання, як відреагували на новину, чи дійсно відчули полегшення? І майнула така думка про те, що ну нарешті все ж таки і в нас, як в Києві, як у Львові, з'явиться ось такий офіційний заклад. Пане Ігорю, будь ласка. Ну, це діло, безусловно, нужне, яке давно назріло, тому що проблема з захороненням домашніх животних, прежде всего, собак і кошек, вона завжди, скільки я себе пам'ятаю, да, вона була дуже такой щепетильной, і завжди у дуже багатьох людей це викликає дуже великі труднощі. Как для владельцев умерших животных, так и для людей, которые, в общем-то, не являются владельцами животных, но они в реальной жизни там вынуждены всегда были соседствовать с какими-то там стихийными захоронениями или могилами, или даже памятниками, которые ставят. Вот. Поэтому, безусловно, это дело очень нужное. Вчера этот вопрос прозвучал, и, насколько я знаю, будет в районе 6 километра выделено место под так называемое, да, кладбище. На самом деле это будет какой-то комплекс, где будет проводиться кремация животных и с дальнейшим или захоронением, или, или в стену будут урны помещаться по желанию уже владельцев животных. И это будет в подчинении вот этого нашего центра экобеспеки. Муниципальный центр экобеспеки. Вот. И в 22-м году должен разрабатываться там проект. Я подробностей там не знаю. Но... Більш детально я надам вам подробиці цього проєкту. Дійсно, вони наразі є в ЗМІ, їх не важко знайти в інтернеті. А мені підказують, що ми маємо перший дзвінок глядача. Доброго дня, якщо ви нас чуєте, будь ласка, говоріть, готові вас вислухати. Доброго дня. Я хотіла от директору зоопарку задати вопрос. Извините, пожалуйста, вот я живу, район Слободки. Ну, поняли вы меня. Это рабочий класс. У нас многие животные, ну, умирают, то, но люди хоронить их не хоронят. Они просто их в мешок и в эвакуатор. Вы поняли меня, куда? Так, звісно, зрозуміли вас. В чому полягає питання? Я запрещаю. Потому что это вообще, это парк старый. А вот то, что они хотят их выкидывать в эвакуатор. Что нам теперь делать? Объясните мне, пожалуйста. Почули ваше питання. Дякую за ваш дзвінок і за ваш емоційний настрій за цією темою. Адже дійсно, знаєте, ставлення до тварин, зокрема, як і ставлення до людей у державі, є певним індикатором розвитку цієї самої держави. Пане Ігорі, ну таке емоційне питання, що робити, коли ти бачиш, що навколо тебе люди буквально викидають своїх домашніх улюбленців, які, на жаль, померли у альтфатери? Ну, вибрасувати в мусор, це, во-первых, аморально, з моєї точки зрення. Во-вторых, це вообще проти санітарних норм. Поэтому, в общем-то, ради этого, насколько я понимаю, и затевается все это дело. Я вам сразу скажу, что я настроен в этом отношении оптимистично, в отношении будущего. Я объясню, почему. Потому что я вижу, что, может быть, не так быстро, как нам хочется, но какие-то сдвиги вообще и в Украине, и в Одессе есть, вообще во всех этих направлениях. И зоозащиты, и общей культуры населения, и в позиции городских властей. По многим таким параметрам они есть, они ощутимы, я их вижу. Поэтому я надеюсь, что этот проект будет реализован, и он, безусловно,
давным-давно назрел, конечно. И вот по звонку вот этой телезрительницы видно, что да, что люди очень, для людей это тоже очень важно. Дякую за вашу думку, пані Вікторія. Бачу більш скептично, ніж пан Ігор налаштовані. Ну, дело в том, что тема крематория поднимается два раза в год, последние как минимум 3 года. И действительно, территория на 6-м километре Овидиопольской дороги выделена тоже года, по-моему, 3 или 3,5 назад. И печь для утилизации закуплена. Тоже это мы все, вот как зоозащитники, мы стояли единым фронтом для того, чтобы коммунальное предприятие МЦЭП заработало правильно, заработало грамотно. И вот, опять же, возвращаясь к звонку телезрительницы, то есть, в общем-то, вопрос, конечно, был не к Игорю, а вопрос, это, наверное, был к Александру Юрьевичу Панченко, к директору департамента экологии. Но ответа, я думаю, что ни у одного, ни у другого нет. Тем более на этот вопрос нет ответа и у Игоря. Вот. То, что касается общей культуры, это одно. То, что, опять же, вы сейчас озвучили, что будут только выделены деньги на проект. Это очень долго, очень медленно. Да, должна быть колумбарная стенка. Да, наконец-то этот вопрос должен быть упорядочен. Те люди, которые хотят захоронить свое животное и потом прийти, как говорится, к этой стене, они должны иметь на это право, а не хранить на 411 в Парке Победы, и так далее, на склонах, и так далее, и тому подобное. Просто, честно, почему скептически? Потому что надоело годами говорить об одном и том же. Вот. Потому что мы, вот, знаете, воду в ступе-то луч в этом вопросе. Мы говорим, да, вот выделено, да, сделано. Департамент экологии в очередной раз рапортует о том, что должны быть выделены деньги. Опять же, они люди подневольные. Они написали, им деньги дали, не дали. Но, к сожалению, в нашем городе вот пока так. Будем надеяться, что что-то изменится. Нам другого не остается. Почула вашу думку щодо проєкту. Він передбачає розміщення вольєрів і майданчиків для вигулу за грантові кошти тварин, будівництво лікарняного готелю за рахунок інвесторів. Крім того, планується будівництво крематорію для спалювання трупів тварин і колумбарі. Комплекс для утилізації тіл тварин і ветеринарних відходів буде зводитись в районі 6-го кілометра Овидіопольської дороги. Як вже зауважила Вікторія, його будівництво може розпочатися в 2022 році. Зауважимо, що подібні проєкти вже реалізовані в великих містах України, таких як Київ, Львів, Харків та Дніпро. На те, щоб вони існували і функціонували, міські ради витрачають на їх утримання від 12 до 29 мільйонів бюджетних гривень на рік. Вікторія, до вас, власне, питання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому ось наші такі міста, ну, за кількістю населення, побратими, вже давно мають реалізовані такі проєкти, а ми вже котрий рік поспіль, як зауважила Вікторія, тільки говоримо про це? Потому что наши городские власти не заинтересованы в этой проблематике. Вообще проблема зоозащиты, да, она у нас полностью имеет отторжение. Ты идешь, просишь власть что-то сделать, она отторгается и отторгается. Хотя бюджет у нас есть, мы понимаем, что город не маленький и довольно-таки может себе позволить сделать для бездомных животных все возможные варианты, чтобы решить их проблемы, чтобы их становилось на улице все меньше и меньше. Но у нас даже на стерилизацию кошек бездомных на год выделяется 900 тысяч, которые не способны обхватить этот объем. То есть надо больше денег, чтобы сократить популяцию кошек, да, а собак еще больше, потому что тут участвует уже и служба отлова, и ветеринария ихняя, и машины, и все остальное. Извиняюсь, перебью Викторию, добавлю. Дело в том, что мы говорим сейчас о больших, о крупных городах. Вот. Даже в Черноморске, городе гораздо меньше, чем Одесса, в программу города заложена стерилизация не только бездомных животных, но и стерилизация животных для малоимущих слоев населения, что очень важно. Потому что оплатить стерилизацию в частной ветеринарной клинике зачастую пожилые люди, люди со скромным достатком просто не могут. Отсюда, опять же, идет выброс животных на улицу. То есть они не могут их лечить, они не могут их стерилизовать, они не знают, куда девать их приплод. Зачастую требовать от людей с пенсией там, в несколько тысяч гривен заплатить 2-3 тысячи гривен за стерилизацию своего питомца, но это просто кощунство. А ведь у нас очень много пожилых людей любят животных и содержат животных. То есть вот возникает вот такая вот
очередная проблема. Вот. Плюс очень большая проблема, это вот правильно опять же сказала Вика, это в новой программе на ближайшие 5 лет все равно заложено только 900 тысяч гривен на стерилизацию кошек. Проблема вся в том, что ввиду инфляции цена стерилизации одной кошки каждый год увеличивается, общая сумма выделенная не увеличивается. Отсюда получается, что количество кошек стерилизованных каждый год все меньше, меньше и меньше. И вот здесь вот вы зачитали программу, которую озвучивали на аппаратном совещании. Тут есть определенная неточность. Дело в том, что помимо заложенных денег в программу, есть еще пункт 12 и 13 этой проекта программы. Это центр, муниципальный центр адопции животных, который планируют разместить на 411 батарее по соседству с так называемым Догтауном. Там уже есть центр адопции, который построил общественная организация Animal Source. В общем-то, мы все, как говорится, являемся родителями этого проекта, это совместный проект. Этот проект работает, работает уже 2 года. Вот в декабре будет 2 года, как мы его запустили. Вот этот проект полностью содержится и работает только на волонтерских началах. Все вольеры там построены руками волонтеров, благодаря помощи небезразличных одесситов. И вот ввиду этой программы вот у меня возникает вопрос, как планируется там разместить еще 10 вольеров и какой это центр адопции? Я понимаю, это может быть не формат уже сейчас нашего обсуждения. Как 70 собак можно адаптировать и социализировать на небольшой территории одновременно? Мені здається, що 70 тварин на одній невеликій території неможливо дійсно соціалізувати. Мені здається, що будь-хто, хто має тварину вдома, це розуміє. Зараз приєднуємо до нашого діалогу ще одного спікера. З нами на прямому зв'язку знаходиться адвокат Григорій Шепітко. Григорій, вітаємо вас. Вітаю, Стеню. Дякую, що приєдналися до роботи лайв-студії. Тож, коротке до вас юридичне питання. Власне, що сьогодні нам говорить закон? Де і як ми маємо ховати, на жаль, померлих вже своїх хатніх улюбленців? Чи всі українці дійсно сьогодні розуміють, що вони порушують певні норми? Дякую за запитання. У нас це питання регульовано законом про утримання домашніх тварин у населених пунктах України, який згідно статті 14 передбачає заборону викидання тварин, як наводили в студії приклади, в смітники, а навпаки зобов'язує власника негайно повідомити заклад ветеринарної медицини з метою отримання свідоцтва про смерть тварини і потім регламентує порядок поховання або утилізації, як це наведено в термінології даного закону. При цьому фактично, як про це вже проговорили в студії, і це є дійсно проблемним питанням для власників. На сьогоднішній день органи місцевого самоврядування в Одесі не виконали свого обов'язку, передбаченого цим законом, а саме визначити місця для поховання таких домашніх тварин. Про вказане питання неодноразово вже інформувалося, що там планується. Сьогодні тема фактично також говориться, що це є плани. І про їх реалізацію я хотів би, ну, я б зрадів вказаній темі після того, як заголовок новин звучав в напрямку, що це вже було реалізовано. І фактично запрошення на відкриття такого закладу. Пане Григорі, наскільки правильно я вас зрозуміла, то зараз те, що одесити порушують закон України, це, скоріше, навіть не їх відповідальність, а відповідальність Одеської міської ради, яка не створила, насправді, за багато років умов для того, щоб ми були законослухняними громадянами і, принаймні, мали вибір, чи поховати, власне, домашнього улюбленця де-інде в парку, чи все ж таки на офіційному кладовищі домашніх тварин. Дослівно, абзац 4 тієї ж статті, яка визначає порядок дій власника, говорить про те, що місця поховання трупів тварин визначається місцевим органом влади, відповідно до законодавства про санітарно-епідемічний добробут населення. Тому так, вказаний обов'язок органів місцевої влади по сьогоднішній день не виконаний.
Прикро це чути, але зрозуміло тепер, чому в нас й досі тільки балачки на цю тематику. Дякую, що ви приєдналися до роботи лайв-студії. Нагадаю, з нами прямим зв'язку був Григорій Шепітко, адвокат. На жаль, у нас сьогодні вийшов такий дедалі скороченіший ефір, але все ж таки хочеться почути вашу думку. Як ви вважаєте, ну що, власне, необхідно зробити? Втрутитися в процес, спостерігати, якось впливати на процес, який зараз начебто знову таки запущений, аби, по-перше, він був реалізований, а по-друге, він був реалізований вдалою на благо одеситів і їх улюбленців. Пане Ігорю. Ну, я согласен вот, с тем, что закон, даже закон предполагает, как должно вот сейчас даже все происходить. И, наверное, когда мы выбрасываем животное на мусорник, мы нарушаем этот закон. Я всегда, в общем-то, наголошивал на том, что я больше уповаю не на законы, не на какие-то карательные или запретительные меры, а больше на меры просвещения, убеждения. И здесь во многом все зависит тоже, в том числе и от культуры населения. Это тоже очень важный момент. Тем более, что в Одессе действительно очень хорошо поставлено зоозащитная работа. Есть много очень грамотных, очень активных людей, и это видно, и это приносит свои плоды. Я, правда, не могу согласиться с тем, что позиция городских властей — это отторжение. Это не так, потому что я в силу своей работы, я много сотрудничаю и с муниципальным центром, с департаментом экологии, и я знаю, что их позиция как раз направлена на решение многих проблем, и есть определенные успехи в разных аспектах. Поэтому я и сказал вначале, что я настроен оптимистично, я думаю, что и эта проблема будет решена. Хотя, конечно, хочется, чтобы это было сделано побыстрее. Что для этого нужно? Ну, нужно об этом говорить. Будемо розмовляти про це. До речі, пані Вікторія і пані Вікторія, скажіть, будь ласка, заявляли про те, що обговорювали це питання з представниками зоозахисної спільноти одеської перед тим, як презентувати, власне, проєкт. Чи дійсно, наприклад, вас чи ваших колег, кого ви знаєте з вашого оточення, запрошували до міської ради і проводили певні консультації? Ну, скажем так, то, что касается меня, я была инициатором, я попросила, мне действительно скинули проект программы, я с ним ознакомилась, я поехала к директору коммунального предприятия, мы проговорили несколько часов, я услышала его точку зрения, и как бы в некоторых вопросах я с ним не согласна, я их уже озвучила, ряд из них, не все полностью. Вот. Дальше, у нас с Игорем всегда в эфирах этот он, я надеюсь вот на лучшее развитие. Я считаю, что если мы не можем побороть, мы это возглавим, то есть мы создадим все-таки совет какой-то при департаменте экологии. И так как у нас действительно достаточно мощное зоозащитное движение, я думаю, что мы поможем руководству города и департамента экологии, коммунального предприятия гораздо быстрее решить этот вопрос, чем просто поговорив в эфире. Швидко и якісно. Совершенно верно. Є що додати? Ні, ви вже сказали все, так, наскільки я розумію. Да, тут очень надо делать глобальную работу, потому что я этот проект видела в черновом варианте, и вы видите, что Виктория, настояв, его увидела, да, общественности его не представили. Вот, я о нем узнала по факту, вот вчера, как и... Тобто консультації проводилися не до його розробки, а вже де-факто. Були пропозиції, щоб ми вносили якісь свої корективи. Вот. Ми старались щось внести, але, як сказано, було не в достатній формі. І вони створили програму таку, яку вони посчитали потрібною, і багатьом вона не підходить. Некоторі їхні пункти просто не підходять категорично. Ну, наскільки я зрозуміла, ви будете намагатися впливати все ж таки на реалізацію цього проєкту. Да, звісно, ми будемо старатися все робити для цього, сотрудничати, воювати. Як вийде, так і будемо робити.
За що вам дуже дякую, власне, я і від імені одеситів. Дуже дякую, що сьогодні ви прийшли до цієї студії. Дійсно, важливо говорити на такі теми, ну і вода камінь точить. І насправді, сподіваюся я разом з паном Ігорем, що незабаром ми все ж таки побачимо і в Одесі, як і в інших великих містах України офіційне кладовище для домашніх тварин. Дякую, що залишаєтеся на сьомому. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На часі випуск новин, тож передаю слово.